Розмонтуйте, будь ласка, оце, що я виграв. Турнікет? Звісно, завжди. Це був один день, який кардинально відрізнявся від інших навчальних днів. Я ще запозорю. Важко було Аміля перемогти? Не важко, легко. Тут абсолютно інший рівень, тактична медицина. На дронах вчаться літати, маршрути будувати. Да, ми кайфуємо. 2 роки в Україні відбувається реформа предмету захисту країни. Ключовим партнером Міністерства освіти у реформі цього предмету є 12-та бригада Азов. І, власне, завдяки азовцям ми провели і програми підвищення кваліфікації, провели навчання супервізорів. Завдання цього предмету – не готувати військовослужбовця чи солдата, а готувати громадянина до викликів сучасного життя. Міністерство освіти запросило бригаду Азов в якості партнера до впровадження цієї реформи. Ми з радістю відгукнулися, і зараз і бригада, і корпус активно сприяє проведенню цієї реформи. Навчання відбувається в переважній більшості осередків один раз на місяць, але впродовж цілого дня. Це дозволяє вчителю вдало комбінувати як теорію, так і практику. Ми загалом, за нашими підрахунками, вже близько 15% всіх вчителів захисту України перепідготували або провели через низку вишколів. Ми залучали азовців до проведення змагань між осередками захисту України і до різних формальних і неформальних заняттях в осередках для того, аби підлітки знайомилися з військовими. Програма має не тільки мілітарні аспекти, а й різну тематику по типу «А чому важливо волонтерити і підтримувати сили оборони?» для того, аби кожен і кожна могли знайти своє місце і призначення і бути впевненими, що як мінімум вміють надавати собі допомогу, знають, як володіти зброєю і можуть, в залежності від своїх інтересів і вподобань, якось допомагати країні і бути корисними. Оп, сюди. Турнікет? Звісно, завжди. Давайте якийсь розпечатаний. Я оце запам'ятав. Отак от. Отак. І отак от, коли роблять. Я знаю, ну я запам'ятав, як руку тільки тримав. Це взагалі дві різні реальності, методики навчання, тому що у нас було п'ятниця, останній урок. Десь теж в травні, якомусь в квітні, вже коли стало тепліше, трошки щось помарширували. Корисного мало було. Ну, в кінці року, коли тепло було весною, може, ми якісь муляжі типу гранат покидали, автомат розібрали. І то цей автомат був один на район, і його возили по всім селам. Там, і до нас там черга доходила, привозили нам. Те, що ми сьогодні побачили, тут абсолютно інший рівень. Тактична медицина. На дронах вчаться літати, маршрути будувати. Ну, це ж офігенно. Стрічка тайм в якому положенні? В такому має бути? Ні. При великій втраті масивної кровотечі наш мозок починає забирати кров з периферії, рятуючи критично важливі органи. Периферія – це наші кінцівки. На думку Це ж така річ, як медицина, яку треба, навіть якщо знаєш, раз там 5-6 місяців повторювати постійно. Ходіть, бо бачите, я от рік тому був, вже бачите, воно забувається. Раміль, казали, права нога. Права нога? Мені б хотілося б, щоб тактичну медицину от більше доносили учням, не як щось, що пов'язано з війною. Але їм треба сказати, ти любиш мотоцикли? Ти на мотоциклі в будь-який момент можеш впасти, і тобі треба буде накласти турнікет. Ти це зможеш зробити? Це ж такі елементарні речі, які треба, ну, мабуть, трохи з іншої сторони заходити і розказувати. Але це дуже цікаво. У нас ці 2 роки останні, це був один день, який кардинально відрізнявся від інших навчальних днів. І ну, це було класно. Я дуже прив'язалась до наших вчителів, бо вони вникали, вони хотіли зробити так, щоб нам було цікаво, щоб це було активно, щоб ми максимально багато речей запам'ятали. І з кожним разом це було все цікавіше і цікавіше. В 11 класі це був просто бум всього, що тільки ми вчили. Насправді, от мені подобається стрільба і медицина, але стріляти мені страшно. Я на початку дуже сильно боялася, коли ми стріляли цього пострілу, і я отак от постійно трусилася. Я б додала, щоб можна було їздити на полігон, стріляти зі зброєю. Типу не тільки в осередку, а ще й на полігон. Щоб більший стрес-фактор? Да. Вам подобається, так? Да, ми кайфуємо. Треба вчитись поводитися правильно зі зброєю, тому що одне правило, якщо ти порушиш, ти можеш завдати шкоди як собі, так і навколишнім.
Я зараз уже на цьому етапі набагато впевненіше поводжусь зі зброєю, інколи навіть дуже влучно стріляю. Я ще запозорюсь. Увага, твої світлі шарики. з цієї Світлі позиції шарики. світлі Все, шарики. плюс. Раміль, ти виграв чи Я ж програв? казав, дякую. Я виграв. Змонтуйте, будь ласка, все, що я виграв. Важко було Аміля перемогти? Не важко, легко. Запотіли окуляри, а так, Ну, це не дуже завадило, я бачу. не дуже завадило, так, на ізі, бистренько. Ну от представте, зараз ми просто починаємо за 3 секунди виграємо, а їм з цим жити потім. А так вони зараз впевнено просто 3 уроки підряд будуть казати, що прийшли ці типи, ми їх там за секунду розібрали. Зато бачите, написано. Да, Раміль? Давай з тобою. Дрони це було щось абсолютно нове, бо я раніше з цим не стикалася. Взагалі раніше для нас дрони це були там весільна зйомка і так далі, а це значно складніше, ніж я думала. БПЛА дуже чутливі. Як мені вчителі казали, що ти управляєш не джойстиком, ти управляєш реальним пультом від FPV. Тут є відповідальність. Коли є гарна погода, ми виходимо ще з моїм колегою на двір, там літаємо. І ми вирішили їм дати ось на це півріччя повністю практичні роботи з цілі, щоб вони повністю могли засетапити передпольотну підготовку. У нас є тут компаси, ми вчили орієнтування на місцевості. Так само, кому цікаво, у нас є такі дрони, сімерки. FPV-шки, так? Ну, це дуже небезпечно. Кому цікаво, вони просто після уроків залишаються, ми їх запускаємо. Логічним продовженням предмету захисту країни стане предмет основи національного спротиву. Таким чином держава вибудовує цілий ланцюжок навчання громадян України в школі і університету необхідним знанням для виживання, для якісного життя і для розуміння свого місця і ролі в державі. Бориспіль зазвичай дуже швидко доєднується до усіх реформ. І коли постало питання, що потрібно вже включатися в реформу, наш заклад обрали, тому що у нас при будівництві школи був запроектований тир, ну і що в нас є велике укриття. Наш осередок відкрився 1 жовтня 2024 року. І перші 2 місяці працював на голому ентузіазмі, тому хлопці, яких ви сьогодні бачили, перші місяці притягували з основної роботи все, що в них було, і дрони, і гвинтівки. Ну, опять-таки, дітям цікаво. Ви ж наших дітей бачите. Заради них варто старатися. Ми сьогодні походили трошки, послухали, подивилися, як вони тут викладають. У нас такого не було і близько. Цінуйте це, що вам це зараз викладають. Тим паче, той досвід, який вам зараз дають, це ж не обов'язково піти на війну. Наприклад, ми з Амілем, ми ж не на війні, але ми робимо те, що в нас виходить, щоб допомагати тим, хто на фронті. Просто я ж кажу, нам мало про це говорили, і це погано. Що нам довелось отаким шляхом війни, такими жертвами, такими втратами, кожен для себе зрозумів, наскільки важливо там мати свою ідентичність і бути незалежним від Росії. Будьте чесними перед собою, і у вас все вийде. Хочу подякувати хлопцям з корпусу Азову і Міністерству освіти за надану практику, за наданий досвід. Я дуже багато вивчив з цього. І що хочеться додати від себе, не бійтесь цього. В цьому нічого страшного немає.